Зарплати медикам підвищать за рахунок скорочення. В області заборонили масові заходи, а в Кропивницькому знову замалювали качок. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Збільшити зарплатню медикам у 3-4 рази хочуть у Кропивницькій центральній районній лікарні. Зробити це планують шляхом реорганізації закладу. Про звільнення минулого тижня попередили 54 працівників. З Національною службою здоров'я районна лікарня підписала 6 пакетів послуг. Однак цього фінансування недостатньо, каже головний лікар Юрій Пивоварчук. У бюджеті районної ради, що є власником медзакладу, коштів також немає. У нас за останній час пішло 6 молодих фахівців, тому що на заробітну плату 3-5 тисяч ніхто не буде працювати. Ми приймаємо зараз колективний договір. Я хочу виплачувати лікарям 10-12 тисяч. А хто буде працювати хорошо, плюс надбавка. Ну, зараз поставили нас такі рамки, що Національна служба здоров'я фінансує, ну, будемо казати, недостатньо. У планах звільнити 70 людей. Серед них лікарі, середній та молодший медперсонал. Попередження про звільнення наприкінці вересня отримав і стоматолог Борис Деркач. В лікарні працює понад 29 років. Національна служба здоров'я чомусь не заклала стоматологів в бюджет. Я не досяг ще пенсійного віку, мені ще 2 роки залишилося. Не допрацював, не дали допрацювати. Ну, планую відкривати частну практику. ФОП, орендувати тут приміщення. Чому депутати Кропивницької райради не знайшли коштів на дофінансування медзакладу, журналістам CBN виконуюча обов'язки голови Наталя Вітюк прокоментувати відмовилася. Ні, зовсім незручно, я у відпустці. Медики вже шукають нові місця роботи. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Заборонили проведення масових заходів через загострення коронавірусної хвороби на Кіровоградщині. Таке рішення прийняла комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це повідомив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Тимчасова заборона набуває чинності з 9 жовтня. Затори через ремонт дороги на залізничному переїзді утворились у Кропивницькому. Рух транспорту ускладнений на виїзді з міста у напрямку Бережинки. Нині тут вкладають верхній шар асфальтобетонного покриття. Роботи планують завершити протягом 2 днів. На цей час для водіїв організували реверсний рух. Звісно, спішу. Ну, стою, ну, минут 10. Минут 10. Ну, туди-сюди 5 минут. Ну, там виходить, чуть-чуть подождати. Там вже проїхати не можна було на тому переїзді. Белко, у мене така машина, що, як говориться, прадіда стара, а хто на нових, там взагалі невозможно їхати. Будемо чекати. Під час ремонтних робіт хочемо зробити проїзд цим переїздом комфортним для водіїв, бо ділянки дороги біля нього перебували у незадовільному стані. Для якісного проведення цих робіт нині там організовано реверсний рух. Просимо водіїв поставитися до цього з розумінням і завчасно планувати час на поїздку. Місцеві вибори у Добровеличківській громаді під загрозою зриву. Там розгорівся конфлікт між територіально-виборчою комісією та однією з партій. Справа дійшла до суду. Деталі знає Анна Гончаренко. У Добровеличківській ОТГ територіально-виборча комісія відмовляється реєструвати кандидатів від політичної партії «Європейська солідарність», заявляє Тетяна Нехайчук. Зателефонувала голова територіальної комісії, повідомила, що потрібно негайно з'явитися до ТВК, тому що сторонні особи втручаються у виборчу документацію. Зайшовши до приміщення територіальної виборчої комісії, я помітила, що як вони так представилися, представники ОПЗЖ та «Слуги народу» розбирали наш пакет документів, проводили так звану експертизу. Того ж дня, 25 вересня, під тиском голови адміністрації Осієвського Володимира Валерійовича, що йде кандидатом на місцеві вибори від «Слуги народу», під тиском ОПЗЖ «Наш край» в Добровеличківському районі, була зібрана комісія, територіальна виборча комісія на таке позапланове засідання, на якому вже було прийнято рішення у відмові в прийнятті документів нашій політичній силі. Представники партії «Європейська солідарність» одразу ж звернулися до правоохоронних органів. Втім, виборча комісія виконувати 2 судових рішення відмовляється, каже голова обласної організації ЄС Сергій Коваленко. Ми подаємо третій позов до суду, оскільки чергова відмова
і невиконання рішення суду, і відмова у реєстрації кандидатів від Європейської солідарності. Ми розуміємо про те, що чергове суд буде на боці ЄС, на боці закону, і тому ми звернулись до Новоукраїнської комісії, комісії вищого рівня, для того, щоб розпустити Добровеличківську виборчу комісію. Таким чином, виборчий процес у Добровеличківській ОТГ затримується. Ще й досі не проведені жеребкування і не затверджено виборчий бюлетень, кажуть у громадянській мережі «Опора». Надруковані бюлетені повинні бути на 18 жовтня. На даний момент більшість територіальних виборчих комісій Кіровоградської області вже затвердили текст бюлетеня. Такі судові справи і заяви до поліції, як в Добровеличківській ТВК, вони загрожують проведенню виборів в самій цій територіальній громаді. Карантинний режим запровадили у селах Іванівка та Китайгород Олександрівського району. А все через західного кукурудзяного жука. Його виявили у фермерському господарстві площею понад 500 гектарів. Про це повідомила речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко. Такий жук є небезпечним. Він об'їдає листя та молоді качани. Його ж личинки поїдають коріння і рослина гине. Це розпорядження, воно включає в себе визначений перелік пунктів щодо локалізації і ліквідації цього карантинного шкідника, а саме це сівозміна, тобто заборона сіяти кукурудзу на полях, де був виявлений західний кукурудзяний жук, протягом 3 років, щоб земля встигала відновитися. І таким чином це дає можливість боротися з цим жуком і уникати його подальшого поширення. Перший туристично-інформаційний центр запрацює у Кропивницькому уже через рік. Наразі будівельники розпочали ремонтні роботи. Фасад приміщення завершать до кінця року. Відкриття планують на 2021 рік. У центрі кропивничани і туристи зможуть отримати актуальну інформацію з приводу подій у місті, забронювати квитки або ж готельні номери, організувати екскурсії, а також придбати сувеніри. На реалізацію проєкту із міського бюджету виділили 500 000 гривень. Створення туристично-інформаційного центру обговорювали з міським головою дуже давно. І цього року нарешті були виділені кошти на проведення першого етапу ремонту для створення туристично-інформаційного центру. Відбулися тендерні закупівлі, тобто процедури. Підрядна організація виграла тендер і розпочали вже перший етап по ремонту самого приміщення. Вдруге зіпсував мурал з качками на озері Копань у Кропивницькому невідомий художник. Нагадаю, війна за стіну в мікрорайоні Ковалівка розпочалася у вересні. Замість вуличного малюнку волонтери зобразили диких качок. У міській раді нанесення зображення на стіну не заперечили. Відповідь від автора графіті не забарилося. Практично наступного ж дня качок замалював. Тиждень тому волонтери вдруге почали малювати зображення диких качок на стіні. Тоді вуличний художник замалював стінопис новим графіті. Коли ж волонтери знову замалювали графіті і завершили роботу над малюнком птахів, зображення зіпсував вдруге. Виправляти роботу знову волонтери поки не збираються. Вчора ми закінчили повністю роботу, художник її мав сьогодні, ну вже точно ми зробили всі деталі, все красиво поділили. Должны были сьогодні його показувати людям, ну, фотографуватися. І з утра опять он взяв і зарисував. Зверталися до поліції, ніхто нічого не шевелиться, у мене є всі дозвола. Все погоджено з міською радою, він просто плюнув, всьому місту в лице плюнув. На сьогодні це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті, але не перемикайте, далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я з вами прощаюся. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Погода і так була лагідною, як для осені, а тепер стане ще спокійнішою та комфортнішою. А чому, зараз детальніше розповім. 9 жовтня очікуємо вже звичну мінливу хмарність, проте без опадів. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 20 до 24 градусів вище нуля, вночі 12-14 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину.
П'ятниця сприятиме спокійному виїзду на пікніки чи на дачу, а повітря залишатиметься приємно вологим і без дощів. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».